Друзі, акція «Благодійні покатушки» стартуватиме вже зовсім скоро, і про це і не тільки. Ми будемо говорити вже прямо зараз у студії «Файного ранку». Нові обличчя, та вже, можна сказати, не те, що до болю знайомі, але добре знайомі обличчя. Друзі, «Файного ранку» сьогодні у нас у студії о 8:10. Говоримо насправді, як казала вже моя колега, про «Благодійні покатушки». Акція, яка спрямована на що спрямована, розповідатимуть саме вони. Олександр Хома, пані Олена Мудра та Віталій Кирилів. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити, насправді вже знайомі лиця. Але це не всі ініціатори, що... не всі, тільки ті, що в нас у студії. Так, але про інших людей, які дотичні до цієї акції, ми теж поговоримо. Друзі, благодійні покатушки. В чому основна ідея, концепція цієї, власне, ініціативи? Ідея об'єднати декілька ідей соціальних для того, щоб допомогти дітям отримати такий цей автомобіль і щоб він мав відповідне спорядження ще. Тому що до автомобілів ще потрібно докласти колеса зимові, ще потрібно зробити ремонт профілактичний, ще потрібно зробити хімчистку, ще там щось, можливо, дообладнати крісло, як казав Олег. Підготовчі такі свої. Так, підготовчі. Взагалі автомобіль крутий, він вже показаний в соцмережах. Так, це Volkswagen, автобус, так, він має підйомник. Має 8 місць, тобто 8 дітей на возиках можуть легко добратися, куди їм там буде потрібно. І це дійсно крута акція, яку от тернополяни 2,5 місяці підтримують. І настільки підтримують, що вона вже близька до завершення. Це говорить про те, що люди об'єднані ідеєю, громадські організації, це вже вагома сила. Їм все під силу. Так, їм все під силу. І оця ідея з покатушками, в принципі, це спровокувало і встановлення рекорду на Горі Савич парк, і бажання Віталіка ще щось там мутити, як він там вправі, було весело. І Сашкіна постійна робота така цікава, тому що це генератор ідей. Такий він так в цю ідею завернув, такий фантик зразу, так роз-роз-роз. І ідею благодійні покатушки назвати це саме Саші Хоми. Так, він зразу раз-раз все, то, що ми там напланували з Віталіком, він раз все спростив до мінімуму. І вийшла така хороша акція. І Віталік записав звернення, і воно просто моментально почало розлітатися і збирати дуже багато переглядів, дуже багато репостів. Ну і ми чекаємо, що за 100 гривень люди прийдуть завтра, покатаються, скільки їм влізе на такі ватрушці. Ось. Тобто, про це не випадково у нас у студії, Михайле, так. Про це детальніше, Саш, як ідейний натхненник, креативний директор, організатор, просто мотор ідей. Це вже такий фініш, так? Це вже фінішна пряма до збору саме цих коштів. Треба було поставити таку жирну, гарну, класну, круглу крапку, яка у вигляді сноутюбів буде завтра зініційована. Ти вже, я бачив за твоїми відео, стежу за твоїм інстаграмом, ти вже встиг покататися. Для тих, хто ще не покатався на цих сноутюбах, що це за емоції, що це за враження, чим воно відрізняється від інших, можливо, видів зимового такого екіпірування і спортивних цих. Це справді дуже круто. Получалося, ми також, бо педагогічний університет співпрацює з Савіч парком і з Віталіком. Тому була можливість нашим студентам покататися. Це були такі своєрідні перегони. Це було дійсно дуже азартно, круто. Тобто ми каталися і на сноутюбах, і каталися на санках, каталися на лопаті, щоб сніг прибирати. Це було дуже емоційно. Це геть класичні види. Це всім запам'яталося, і це дуже-дуже зблизило людей. Хоча були різні команди, але все рівно вони прийшли повеселитися, прийшли разом провести активний час. І тому ця можливість завтра прийти покататися, це 3 години, вартість лише 100 гривень. Ти отримуєш катання на одну людину, один тюб, плюс диск з казками. І рахуй, що ти ще зробив добру справу. Тобто це 3 в одному, і за такі гроші це просто жалко втратити таку можливість. Хоча дійсно, навіть можливо на першому місці, ти перше, що робиш, це робиш добру справу саме так. Допомагаєш, а потім вже собі там і релаксуєш, і кайфуєш, і драйвуєш. Але все рівно це така можливість відсвяткувати. Так. Відсвяткувати іменно, що ми завершили збір. Траса дуже нормальна, ще ми тестували. Вчора, якраз наші телеглядачі матимуть можливість зараз переглянути світлини, що ви дійсно протестували трасу так перед запуском акції. Так,
О, дивіться, бачимо. Слухайте, ну це так, взагалі... Так, сніг у Тернополі, це по-перше. Це як частина Альп чи частина Буковелю в Тернополі, коли ми зранку йдемо на роботу і чуємо весняний спів весняних пташок, вдихаємо вже майже березневе тепле повітря, а тут ще справжня лютий, зима, справжній, як ви кажете, двіж зимовий і мутиться, мутиться нас на утюбах двіжуха. Мутиться за приказкою «Готуй сани з літа», оце Віталій Кирилов. Він ні влітку не спить, ні взимку, ні восени. Він постійно на своїй горі, він там живе. Я йому дзвоню, кажу, король гори. Ну, це круто. Віталій, чому вирішили доєднатися до цієї ініціативи? І знаємо, що окрім благодійних покатушок, також маєте ще дотичність до інших соціальних ініціатив. Ну, по-перше, благе діло зробити не важко, а приємно. І я можу сказати так, що ми з Оленою про це почали говорити. І я кажу, напишіть мені алгоритм, як це виглядає. Uh-huh. Вона мені розказує по телефону, давай так. Я кажу, напишіть перше, друге, те. Вона мені написала 9 пунктів, я кажу, даємо зелене світло, поїхали. От, тоді для мене все зрозуміло. Я вам інше трошки скажу, що навіть люди дзвонять за 50 кілометрів від Тернополя. Вчора, позавчора дзвонять, про те, що кажуть, ми почули саме про благодійні покатушки і хочемо приїхати саме на них. Wow. Тобто не просто приїхати покататись, а і каже, ми збираємо цілий автобус дітей. Так. Скажіть, будь ласка, чи яка погода, mm-hmm. чи цей плюс 10 вже, чи яке не, вчора не, було, не буде розчаровані. Ну, я їх відверто, чесно кажу, сніг лежить, сьогодні ще можна кататися, і швидше за все, в середу буде теж все класно, але оскільки у вас там великий автобус, щоб ми не розчарували тих дітей, ви за 50 кілометрів їдете, подзвоніть, ми вам точніше скажемо там сьогодні, наприклад. От, тобто, завдяки Фейсбуку, Саші, Олені, завдяки вуличному радіо розійшлося це все. В Фейсбуці більше 10 тисяч переглядів цього відео. Як для Тернополя, я взагалі вважаю, що якщо якесь відео набирає такі перегляди, то да. І тому ми готові, в принципі, не тільки цим заходом, а й іншими підтримувати такі ініціативи, тому що це люди, які біля нас живуть, і ми їх там згадуємо, знаєте, один раз в рік. Uh-huh. А краще десь ми в побуті. Ну, на нашому бізнесу це не в мінус. Це тільки в плюс, через те, що це йде якесь поширення інформації про нас, люди. Ті навіть, які не катаються, можуть подивитися, що справді сніг є, перекажуть іншим. Тобто ми вбиваємо, грубо кажучи, роблячи добру справу кількох зайців. І це треба робити. Найзайці живуть. Мене цікавить момент з, власне, цим пристроєм, так, для катання. Чи є якийсь певний інструктаж перед тим, як спуститися нас на Ютубі, так? Чи є якесь вікове, можливо, обмеження? Ви кажете, що діти, зрештою, завітають, аби покататись. Значить, все дуже просто. Я розповідав навіть на минулій передачі, як цим користуватись. Якщо, значить, правила прості. Одна людина, одна один тюб, якщо це дорослий. Так. Тобто дорослий сідає, тримається двома ручками, попу вниз, саджує і все. На ногах, на голові, на животі не можна, бо можна вивернути. Готові спробувати? Звісно, я взагалі тестовий варіант даного ранку. З дітьми, про дітей ви запитуєте? Можна з дітьми. Значить, однією рукою тримаєте дитину, другою рукою тримаєтесь за тюб. Тобто, в нас є гості, які катаються, дітям ще року нема, і вони з ними катаються. Ну, єдиний момент, що треба, звичайно, ту дитину пильнувати, витягувати наверх. Я одразу в принципі, прошу, все. Я одразу прошу пробачення у наших гостей, що сів до них все спиною. Нормально. Але, почуваєш це себе... От, мені зручно. Мені ще, я розумію, що це екстрим трішки, але мені хочеться одразу якийсь коктейль, не до цього, це жарт. Чи вистачить тюбів? 10 тисяч переглядів, резонанс по всьому Тернополю і не тільки, але й по Тернопільській області. На яку кількість розраховуєте? 160 тюбів є в наявності, так що, одночасно вистачить всім. Супер. Мінятися, якщо треба, можна помінятися. Найголовніше, щоб підхід до Савич парку нарешті відкритий, він застелений такою прекрасною екодоріжкою. Екодоріжкою? Це солома. Солома, все встелене соломою, починаючи від заходу від церкви, бо там насправді не для слабо нервових людей, вони коли бачать цю
грізюк вони не хочуть вже снігу. А коли вони бачать, що солома є, по ній можна безпечно комфорт. Пройти. Комфорт, все створено так, для того, аби вони так. прийшли і зробили. І дійти до гори самої, подивитися оцей от всю панораму траси зимової, вона надзвичайна. Це дійсно надзвичайно, що в нас така траса є, десь три міста має, правда? Київ, Харків, Тернопіль. Чотири міста. Київ, Харків, Дніпро, Маріуполь і Тернопіль, які в межах міста мають гірськолижну трасу або там сноутюбову трасу. Ну, це круто насправді. Ми так. говорили на початку нашої розмови, що це лише частинка команди, яка працює над цією ініціативою, але я думаю, варто згадати усіх людей, які дотичні до цього. Іринка Матко. Також це є ініціатор так. громадської організації «Творчий простір Орелі». Mm-hmm. Я також вважаю себе з цієї організації, тому що є одним співзасновником, тому не хочу, щоб це звучало ніби окремо моє ім'я. Mm-hmm. Ми долучилися організації. Тобто mm-hmm. вона відповідала за афішу, яка була розміщена і для ЗМІ, і для людей, щоб вони бачили. І це було трошки, ну, для зорового контакту було приємніше. Вона круто долучилася, молодець, працювала. Дуже швидко. Швидко. Моментально. Моментально зробила, тільки сказали, що запускаємо. Підтримали, треба буде зроблено. Ролик само Антон собою. Марчевський. Да. Людина, яка безвідмовно, от, якщо потрібно, він сідає вночі, монтує це все, видає тобі найкрасивіший ролик, який можна зробити за 5 хвилин, за півгодини, одразу, раз-два, готово. Олег Нитка, ініціатор, також він дуже динамічний в ідеях усьому, він швидко взяв ролик, розмістив на екранах. Прийшов, протестував трасу, пильнує постійно, як там з перебіг з автомобілем іде, пильнує ті гроші. Це важливо, дуже велика робота. Так. Леонід Олексійович Бицюра своїми ідеями, він ще закладає цей камінчик десь там, а потім mm-hmm. все добудовується. Він як в кубіки грає з тими ідеями. Раз один люди долучились. І, виходить, від і в кінцевому ідеї... результаті це виглядає цілою картинкою, складеною з пазу. Діти, от про дітей. Диск, які записали диск. Але ну, що саме на диску? Дивовижна історія. Тут казки тернопільських письменників, тому що це саме ті люди, які дали дозвіл на те, щоб твори їх були опубліковані на диску, бо тут ще авторські права є. І діти з порушенням опорно-рухового апарату, вони начитали казки для тих дітей, які слабозорі, які не бачать. Це була ініціатива, яку також Саша, Ірина Мацко, Наталя Турчин, Заряна Оленда, Уляна Джигринюк, всі разом реалізовували по заняттю з дітками-слабозорими. Народився ось цей диск, а під час презентації в інтернаті для цих діток народилась ідея вже зробити такий флешмоб, ці диски реалізовувати і купувати автомобіль для дітей, тому що він дійсно вкрай потрібен. І ролики, які зробили, і розказували про кожну дитину, яка вона особлива, скільки досягнень мають діти спортивних, так, Саш? Це настільки мужні люди, що приклад для всіх, як можна жити, активно бути в будь-якому становищі, головне, це людина має бути всередині, так. Насправді, ви називаєте імена людей, які дотичні до цієї ініціативи. Це імена, які вже ми неодноразово озвучили у «Файному ранку». Це насправді тішить. Але чи з кожним роком, можливо, кількість людей, які хочуть бути дотичними до таких благодійних ініціатив, вона збільшується? Чи є люди, які до вас звертаються і кажуть, от самостійно звертаються і кажуть, ми хочемо зробити щось класне, можливо, у вас є вже ідея на часі, чи можна долучитись? Ну, от... Сталін, яскравий приклад цього. Яскравий приклад. Він, ну, це просто старт соціальної активності Савич Парку. Наш тюбінговий атракціон, це насправді атракціон, він відпрацював цієї зими на імідж нашого міста, як родинки зимової Західної України. Дуже круто. І рекорд. І активна зима акція йде. Дуже крута. Наприклад, в четвер йдуть пенсіонери. Кататися на сноутюбах. Чи не щодня відбуваються якісь події. Зрозуміло, що так. І ця подія отримає якийсь великий фідбек, або принаймні стане ще якоюсь ланкою в цьому ланцюгу благодійності, ініціативності і розвитку міста. Можливо, вже є якісь напрацювання, можливо, вже якісь, забігаючи наперед, є, зароджуються корені майбутніх акцій, чи щось таке. Які варто озвучити, які варто і хтось почує, і теж хоче до яких, доєднати. Можливо, варто знову ж таки долучити чи найбільшу кількість людей. Є. Буквально ось в цю неділю стартує перший фестиваль зимовий «Галицькі морчі 2020». Вах. Так, це буде день народження клубу «Нептун». Угу. Заплановано
багато цікавих атракцій. Крім змагань, буде такий собі конкурс краси моржів і моржів. Морже. Так, такі люди, вони всі активні, вони мають, скажімо так, активну життєву позицію, мають свій власний бізнес, успішні. Є що розказати, і чим подивитися. Так, є що розказати. Буде демонстрація всіх рекордів Василя Шевчука, нашого рекордсмена, він там відіжметься на всіх цвяхах, на всьому, що там тільки можна. Так, прямо на відкритому повітрі. Буде новий рекорд. Андрій Балабух буде розривати 365-сторінковий календар руками. Так, окрім того, буде змагання річний календар. Окрім того, буде змагання моржів і буде занурення моржів з кульками. Всі люди, які захочуть зануритися і на водохрещ, які приходять, можуть доєднатися до фестивалів і зайти разом ще раз воду. Так, в інакшому форматі. І будуть такі перегони водою на утюбах. В нас долучається Савич парк. Сашко допоможе долучити молодь, щоб вони закалялись, заготовились. І змагання такі стандартні, не стандартні, скажімо так, об'єднані. Це буде канат, турнік, брус'я і віджимання. Для молоді, яка не хоче, наприклад, воду, але хоче показати, що вона щось вміє. Такий получить цікавий. Максимальна популяризація здорового способу життя. Здорового. Супер. Це все опісля, а вже завтра благодійна акція благодійні покатушки. Олександр Хома, Віталій Кирилів і Олена Мудра були сьогодні у нас в гостях і анонсували цю подію, яка відбудеться, але не тільки вони долучилися, ще багато-багато людей. І ви долучайтеся. Ми не те, що просимо, ми закликаємо вас доєднатися до цієї акції і зробити, перш за все, благодійну добру справу.